そう。Me liberas que tá na casa do peixe, puxa o chama aí as mãos do lado do o que é isso? Você chega de maricelo. Não, eu não sei o que eu creio. Не знал моей бабе, за сто долларов пошла жабе, а я мечтал жить у воли, пусть запензал до сто долларов. Коломея, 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 так и мясо, а ты мне щи, так и бабе, я гречаный часто. Ходили мсе до дівчини кілька разів на години, а же вона, сука, біла, бо пше в'єдла мій дівчини. То Коломейка то біла, як ж такий танцер замавив Коломейки, ну то он йому ще грав, і він такі пришпівки, такі ружні пришпівки, он се... Ну, все співав і Коломейка в колоках.